У центрі міста Броди відбувся розіграш техніки. Про особливість цієї акції розповість моя колега Наталія Коваль. Цього дня на головній вулиці міста Броди Золотій відбувся розіграш техніки для жителів громади та всіх бажаючих у магазині Smart Shop. Телефони, аксесуари, гаджети, побутова техніка. Цього дня організатори такого заходу зачитували імена і спеціальних талонів, де опісля відповідна людина отримала невеличкий подарунок, відповідну побутову техніку, яка стане в нагоді у домашньому господарстві. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».